Здравствуйте, в эфире студия «Репортер» с Константином Гречаным. Мы будем подводить итоги сессии городского совета, предпоследней сессии в этом году. И у нас в гостях Анна Позднякова, депутат Одесского городского совета, руководитель фракции «Самопомощь». Вітаю вас, Ганна, в нашій студії. Рада вітати. Дякую. Розкажіть, які от зміни в бюджет були внесені? Я знаю, що це от фактично останні зміни вже в бюджет поточного року. Да? І, власне, чим обумовлені? От там багато змін було, да? Чим вони обумовлені? Ну, ви практично самі відповіли на своє питання. Дійсно, це передостання сесія у цьому році. І Департамент фінансів провів дійсно важку і важливу роботу. Вони проаналізували діяльність усіх департаментів та управлінь міської ради. Ті кошти, які протягом року були виділені на їх напрями. І там, де кошти не встигають витратити до кінця бюджетного року, вони були спрямовані на інші цілі, які можуть бути реалізовані у цьому році. Тому відбувся перерозподіл. І в цьому перерозподілі, знаєте, яскравим таким моментом були дві речі. Перше – це додаткове фінансування на заходи протипожежної безпеки. Після тої трагедії, що сталося в нашому місті, це дійсно важливі заходи. Про яку суму йде мова? Про яку суму? Про суму порядка 4 мільйони гривень. І ще одне питання, яке привернуло нашу увагу, це виділення близько 70 додаткових мільйонів гривень на проєкт «Європейська мерія». 74, якщо я не помиляюся. Ну, там по різним статтям 74 мільйони окремо. І в мене таке, постало і в мене, і в нашої фракції таке питання, а який загальний кошторис цього проєкту? Тобто ми весь час виділяємо фінансування. Ми розуміємо, що проєкт розпочатий, він вже повинен бути закінчений. Але, знаєте, ось ця невизначеність, ми не розуміємо, а скільки ще коштів буде потрібно додатково, даби закінчити цей проєкт. Неодноразово я направляла звернення, на жаль, відповідь весь час є одна та сама. Зведеного кошторису немає. Тобто ні депутати, ні міська рада не розуміє на сьогодні загальний, скільки нам, одеситам, усім обійдеться цей проєкт. Тобто, наскільки я розумію, 74 мільйони, які виділили, це ще додаткові гроші? Тому що, як я чув от на бюджетній комісії, що це просто перекидаються гроші. Ну, тобто, наступного року ми витратимо на 74 мільйони гривень відповідно менше, наскільки я зрозумів, на цей проєкт. Так в тому ж і питання, а скільки ми витратимо наступного року? Ага. Тобто, взагалі не зрозуміло. Взагалі не зрозуміла ця постанова питання. І тому, знаєте, десь за попередніми даними, цей проєкт вже коштує одеситам півмільярда гривень на сьогодні, якщо ми сумуємо усі витрати з цього напряму. Десь місяць тому, я пам'ятаю, директор департаменту фінансів, яка от під час сесії стала вже втретє віце-мером, Світлана Бідрєга, заявила, що під кінець бюджетного року у нас є угроза неосвоєних денег. От розкажіть, це пряма мова була, власне, от чому у нас з'явилася така загроза, на вашу думку? Чому от бюджетний рік завершується і от такі проблеми у нас існують з бюджетом? Ну, ця ситуація виникає кожного року. Ті напрями, які заплановані під фінансування, вони, кошти направляються, да, там, у той департамент чи управління, яке буде реалізовувати ті чи інші заходи. Але якщо, наприклад, це стосується будівництва, то не всі об'єкти встигають закінчити до кінця поточного року. Десь тільки-тільки пройшла експертиза там з технічного завдання. Десь роботи почалися, але не встигають завершити, і будуть вони завершені у наступному році. Тобто це такі технічні питання, ну і деякі з цих напрямів мають дійсно обумовлення, невиконання цих напрямів обумовлено суттєвими якимось причинами. А деякі напрями не виконуються, тому що вони, певно, і не планували виконувати. Тому сьогодні на сесії неодноразово поставали питання професійності чиновників Одеської міської ради.
якщо ми вже перейшли до містобудування, було на сесії таке питання, от будівництво, точніше завершення будівництва двох високоповерхівок на 6-й станції Великого Фонтану, да, по 27 поверхів, хоча, наскільки я пам'ятаю, зонінг дозволяє там лише 16 поверхів. Да, от наскільки законно це рішення, це от перше питання. А друге питання, ну, 350 сімей без квартир можуть залишитися, да? То така ділема важка. Да? Дійсно, це ділема, і ця ділема тягнеться вже, напевно, 2 роки. А є, знаєте, як кажуть, нерадиві забудовники, які кошти зібрали з людей, але будівництво не було завершено. Вони не, знаєте, як, вони не погодили документацію в Одеській міській раді, вони не зробили багато чого, чого обіцяли людям. І зараз ці всі люди приходять до міської ради і питають у нас, а де їх квартири, чому ми не контролювали того забудовника, чому ми ніяк на нього не вплинули. І давайте все-таки озвучимо, що мова йде про литовську компанію Ханер, так? Так, так, це дійсно так. Скандально відомо ще іншими будівничими в зелених зонах. Які не були доведені до логічного кінця. Так, це дійсно ця фірма. І навіть на сесії сьогодні звучали пропозиції обмежити взагалі діяльність цього забудовника в нашому місті. Бо це не перший випадок, коли з'являється ось така проблема. І на сьогодні Одеська міська рада вимушена вирішувати цю проблему, і ми пішли на цей крок, на погодження, ми погодили договір оренди землі, щоб забудовник зміг закінчити це будівництво, і люди отримали свої квартири. Бо якщо цього не станеться, знов-таки постає питання, люди знову прийдуть до Одеської міської ради вимагати від влади ці квартири. Можемо, там, можливо, це, знаєте, у нас таких недобудов по всьому місту не одна і не дві. І це питання неодноразово підіймалося. Це, знаєте, таке важливе питання, воно глобальне, дійсно. Одеська міська рада повинна супроводжувати цих забудовників на всіх етапах і слідкувати, а чи дотримуються вони там чинного законодавства. Тим більше, що повноваження ГАСКа, вони на сьогодні в руках мерії. І таке питання, одне питання тягне за собою інше, містобудівний кадастр. Знову, якщо повернутися до порядку денного сьогоднішньої сесії, ми казали, наша фракція, представники фракції казали про те, що містобудівний кадастр, де одесити змогли зайти і подивитись, чи усі погодження, документи є у забудовника, і тільки тоді б змогли прийняти рішення, чи купувати тут квартиру, чи не купувати, він на сьогодні не працює у повному обсязі. На сьогодні його наповнює тільки департамент архітектури, а ще декілька департаментів, які повинні, згідно з нашим рішенням, наповнювати і подавати інформацію до цього кадастру, вони чомусь ухиляються від виконання своїх обов'язків. Сьогодні, власне, було питання, да, в порядку денному з приводу містобудівного кадастру, да, стосувалося відео та фотозйомки з висоти, власне, всієї Одеси, всього нашого міста. 5,5 мільйонів на це виділили, проте ваша фракція, наскільки мені відомо, голосувала проти. Чому? Ну, я ж кажу, що містобудівний кадастр не працює в тому вигляді, в якому він повинен працювати. І на сьогодні є більш нагальні питання на суму в 5,5 мільйонів гривень, аніж ортофотозйомка нашого міста. Тобто це важливе питання, але воно не на часі, не сьогодні. Спочатку давайте цей кадастр запрацює, давайте все ж таки департаменти почнуть його наповнювати тою необхідною інформацією, необхідною в першу чергу для одеситів. А потім вже ми доопрацюємо, і, можливо, наступного року можна було виділити ці кошти, можливо, там це питання відклалося б у часі. Це не нагальне питання, яке коштує 5,5 мільйонів гривень, тому ми утримались так від цього голосування. Детальний план території в межах Посмітного, Фонтанська дорога, Педагогічна та Тиниста. Там були внесені зміни, да, в цей детальний план території. У вас були певні застереження з приводу цього проєкту рішення. Розкажіть детальніше. Ну, на сьогодні ніякі зміни туди не внесені. Це Одеська міська рада дала тільки погодження внесення змін. Тобто після цього рішення буде починатись процедура розробки цих змін до детального плану території.
І на всіх тих етапах ми будемо уважно слідкувати за змінами, які будуть запропоновані. Але те, що я можу сказати на сьогодні, з того, що розглядалось на комісії з питань будівництва, також я бачила ті наміри, які є у забудовника. Там планується побудувати, планують побудувати п'ятиповерховий будинок, житловий будинок. Є земельна ділянка розміром 15 соток, і планується, що 40% цієї ділянки піде під будівництво п'ятиповерхового будинку, а 60% – це прилегла територія, дитячий майданчик, зелені насадження. Тобто, якщо той проєкт… І там ще амбулаторія, якщо не помиляюся, да? Ну, у забудовника немає ніяких на сьогодні намірів будувати там ні дитячий садочок, ні амбулаторію. А звідки з'явилася ця інформація? Ось у нас і постали ці питання, звідки з'явилася ця інформація, і ми будемо слідкувати, щоб управління архітектури надало нам усю детальну інформацію на етапі розробки цього детального плану. Тому зараз є час, і я пропоную і одеситам підключитися, і пильно слідкувати за тим, що буде далі, як буде далі розроблятися цей проєкт. І ми, як депутати, будемо теж звертати увагу на ці зміни. Тобто, наскільки я зрозумів, управління архітектури віддає 40% від території, от 15 соток, так, під будівництво житлового будинку. Ця територія у приватній власності. Ага. Тобто це наміри забудовника. Погоджує, так. Вони планують, що управління архітектури погодить. І ось ми будемо дивитись, чи погодить ці наміри управління архітектури, будівний там, градостроїтельний совет, як то по-русски, містобудівний. І далі будемо вносити чи зауваження, чи просити взагалі відмінити ті зміни, які будуть запропоновані. Тобто наразі ми ще не маємо змістовних даних, щоб дати якесь там мати якесь зважене рішення з цього приводу. От там ще був спір от з приводу того, чи можна на цій території будувати п'ятиповерхівку, тому що там от була думка серед депутатів, що це є територія власне котеджних, да, котеджної забудови низькоповерхової. От думка вашої фракції з цього приводу. Дійсно, та, по генплану, який був прийнятий міською радою, там зона змішаної забудови. Тобто можна будувати і багатоповерхівки, і приватний сектор. Але той план зонування, який був прийнятий у минулому році Одеської міської ради, він в цій частині уточнив ці дані, і там передбачена тільки індивідуальна забудова. І саме з цією метою і вносяться зміни, пропонують внести зміни до детального плану території, даби погодити це будівництво. Але чи потрібне воно там, чи в якому вигляді воно буде, і достатньо ли там соціальної інфраструктури, транспортної інфраструктури, щоб дозволити це будівництво, це вже буде видно згодом. Ваша фракція сьогодні знову, так би мовити, зробила заміну, да, поповнилася новим депутатом, вже другим під час цього року. От, треба сказати, що Ольга Квасницька, на мою суб'єктивну думку, достатньо відповідальна, підходить до своїх обов'язків депутата. Розкажіть, от, що це за людина Олександр Захаров? Ну, дійсно, фракція «Самопоміч» сьогодні отримала нового депутата, і ми вітаємо нашого колегу у рядах нашої фракції з отриманням мандату. Олександр багато років плідно займається питаннями транспортної інфраструктури, і він буде очолювати цей напрям у нашій фракції. Якщо пам'ятаєте, під час передвиборчої кампанії партії «Самопоміч», коли ми балотувалися до міської ради, була програма, яка передбачала ряд питань, які ми плануємо вирішити, коли станемо депутатами. І ці питання, вони стосувались і відношень між портом та містом, і транспортною інфраструктурою, за межі і винесення порту за межі міста. Якщо знаєте, цього літа були представники USAID в Одеській міській раді, Міжнародного банку, і вони також згодні з нашою позицією. Але це питання, воно лежить за компетенцією міської ради, тобто тут потрібно підключати і Кабінет міністрів, і представників порту, і Одеську міську раду для того, щоб
разом прийти до якоїсь прийнятної концепції, щоб дійсно ситуація поліпшилась з екологією в акваторії порту, і щоб одесити мали перш за все комфортне місто. А чому це питання актуальне саме зараз? Тому що Кабінет міністрів, адміністрація морських портів України, вони погодили будівництво ще 4 зернових терміналів на території порту. Тому це додаткове навантаження на інфраструктуру, це додаткове навантаження на екологію. І Одеська міська рада, вона не повинна самоусуватись від цієї проблеми. Це важка проблема, це питання, напевно, не одного року, але ми будемо методично і наполегливо працювати в цьому питанні. І ось Олександр Захаров, він якраз і займається цим питанням, і буде займатися, і ми як команда будемо працювати над цим всім разом. Побажаємо Олександру плідно працювати на благо нашого міста. Я дякую вам, що ви прийшли до нас сьогодні. Дякую. Я напомню, у нас в гостях була Анна Позднякова, руководитель фракции «Самопомощь» в Одесском городском совете. Студию провел Константин Гречан. Всего доброго.